З Євангелія від Йоанна. Того часу учні сказали Ісусу: «Ось нині відкрито говориш і жодної притчі не розказуєш. Тепер знаємо, що ти знаєш усе і не потребуєш, щоби хтось тебе запитував. По цьому віримо, що ти вийшов від Бога». Ісус відповів їм: «Тепер вірите? Ось надходить година, ба вона вже прийшла, що розбіжетеся кожний до свого, а мене самого залишите. Та я не сам, бо Отець зі мною. Це я сказав вам, щоб у мені ви мали мир. У світі зазнаєте скорботи, але будьте відважні. Я переміг світ».